Давайте почнемо сьогодні з теми, про яку далі просто, мені здається, не можна мовчати. Це мобілізація, демобілізація, ротація. От і увесь набір оцих обставин, що мобілізацію дуже часто супроводжують. От привселюдне полювання на потенційних новобранців стало майже щоденним явищем. Варіацій, версій безліч, але, на жаль, от більшість з них – це про приниження та зухвалість. І про факти і випадки, от знаєте, покарання за такі дії, от я, принаймні, жодного випадку такого не чув. З іншого боку, очевидно, що Сили оборони України потребують резервів і для поповнення підрозділів, і для можливості надати бодай трохи перепочинку тим, хто вже багато років воює за батьківщину. А ще є такий момент, от як крадіжка потенційних обранців вже безпосередньо у місцях проходження базової військової підготовки. Чи є якісна мобілізація без вбивства людської гідності? Відповіді шукала кореспондентка спецкору Мар'яма Оганесян. Масові рейди працівників територіальних центрів комплектування всі минулі вихідні. Перевірка документів військовозобов'язаних активно проходить практично по всій Україні. Уточнення даних працівниками ТЦК відбувається на концертах, в закладах громадського харчування, в торгово-розважальних центрах та навіть у готелях. Позиція ТЦК наступна. Все це дозволяє закон. Закликаємо громадян дотримуватися усіх норм чинного законодавства. На прохання представників ТЦК та СП чи працівників правоохоронних органів надати для перевірки військово-облікові документи, реагувати коректно. За перешкоджання їхній роботі передбачена адміністративна відповідальність. Так облави коментує Львівський обласний ТЦК. Позиція Київського територіального центру комплектування наступна. Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було. Загалом нічого нового. Мобілізаційна кампанія з усіма її часто не надто зрозумілими проявами триває, як і війна. Щоправда, твердять самі військові, інструменти не наближають до мети. Визначена певна кількість мобілізованого ресурсу, мобілізованих людей. З ним не справились, пройшов час. Мобілізацію треба проводити. Метод, на мою думку, це просто жахливий, тому що ми не тоталітарна країна. На мою думку, це дискримінація. На фронті не вистачає людей. Ворог випереджає нас кількісно. Катастрофічно бракує вмотивованих та кваліфікованих воїнів. Та скандальні облави у виконанні співробітників ТЦК на пару з поліцією, а надто коли все відбувається показово і нарочито, проблему аж ніяк не вирішують. Все це лише дискредитує Збройні Сили України, переконані чинні військові. Коли вони виходять з ТЦК, вони трішки видихають. Коли не попадають до нас, вони бачать, що ми ніяких там немає м'ясних штурмів, немає. У нас є довготривалий термін підготовки, індивідуальний підхід. ТЦК зробило такий страх, великий страх перед, бо здається всім людям, що вони зайшли в ТЦК і на наступний день вони поїхали в Бахмут чи в Покровськ в окопи. Перевірки облікових документів – геть не новина. В публічних місцях на дорогах працівники ТЦК працюють постійно. Водночас скандал вибухнув, бо рейд влаштували на концерті відомого виконавця, каже військовий експерт Олександр Мусієнко. Я сподіваюся, що зараз, коли в нас вже нормально реєстри будуть працювати, зменшиться необхідність. Піде Укрпошта, підуть повістки і зменшиться необхідність взагалі діяти таким чином. Це демонстрація того, що фактично всі мають бути рівні перед законом. Але це має екстраполюватися в статистику. Після ухвалення мобілізаційного закону статистика з особовим складом все ж стала значно кращою, каже Мусієнко. У кілька разів. Про це розповідає, говорять його джерела в Генеральному штабі. Та разом з цим постає інше питання. Треба проводити ротації прямо. Ми резерви не встигаємо накопичити, але поступово це відбувається. І плюс у нас тоді постає питання безпеки навчальних центрів і їх озброєння. Тобто, знову ж таки, тут теж потрібен баланс, що у нас продовжується, але ми повинні розуміти, людей ми мобілізуємо в піхотні бригади чи в механізовані. Більш якісно поповнювати підрозділи персоналом має допомогти рекрутинг. З 1 жовтня громадяни, які добровільно виявили бажання проходити службу, можуть самостійно обрати військову частину чи підрозділ, минаючи ТЦК. Утім, це потрібно зробити до того, як вас забрали до територіального центру комплектування. Крадіжки мобілізованих, що йдуть з відношенням до конкретних бригад, іншими, елітнішими, як вони себе називають, підрозділами, вже у навчальних центрах незаконні, запевнили на тижні у Генеральному штабі. І мають зникнути. Мар'яма Оганесян, Роман Рєба, спецкор «Марафон». Єдині новини.